на 777 пригоди всім. Вітаю усіх, друзі. Мене звати Ігор Галащак. Це 24 канал. Сьогодні у нас 23 грудня, субота, і наступні три інформаційні години я буду з вами розповідати вам про найактуальніші і найоперативніші новини. Звісно, з лінії бойового зіткнення, звісно, стану нашого ворога. Там є непоправні, скажімо так, втрати, і диктатору Путіну є над чим задуматися. І, звісно, в стані наших союзників, в той час як в Сполучених Штатах Америки досі не визначились, коли вони ж голосуватимуть за допомогу. Таку необхідню Україні, Європа і не тільки Європа активізувалась, так, зібралася силами і вирішила, що і без Сполучених Штатів потрібно піднімати зусилля і допомагати Україні і Збройним силам України, тому що фінансова допомога від цих країн збільшується, і відповідно вони намагаються повністю забезпечити Збройні сили України всім необхідним, що потрібно. Давайте розпочну цю годину з того, що відбувається в Криму. В першу чергу, за останні 24 години є хороші якісні прильоти в Джанкої. Це логістика, нагадаю вам, ключова в Криму. Наразі не від відомо, куди саме влучили і що було ліквідовано, ну, але на це будемо чекати згодом інформацію, відстежувати і вам повідомляти. А також є прильоти в Армянськ. Нагадаю вам, це ключовий населений пункт в перетині сухопутному з Криму до нашої Херсонської області. І загалом, що відомо по лівому берегу, про те, в першу чергу, що ситуація справді непроста, в районі населеного пункту Кринки, тому що ворог, тобто росіяни, намагаються відвоювати втрачені позиції, докладають максимум зусиль, і фактично по всій лінії бойового зіткнення в них зараз там наймасованіше угрупування. Авдіївка, важкий також дуже напрямок, але що відомо по лівому берегу. А по лівому берегу відомо наступне, що Збройні сили України найближчим часом зможуть взяти під вогневе ураження важливу логістичну дорогу росіян на півдні. Йдеться про Шийок біля Армянська, який з'єднує Крим з окупованою частиною Херсонської області. Про це розповіла начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталія Гоменюк. За її словами, траса, а до речі, траса найменування її М-17, є основним логістичним хабом росіян на півдні. Тож її контроль практично паралізує переміщення росіян та поповнення боєкомплекту. Пряма мова. Фактично, єдина траса, яка дозволяє повноцінно використовувати у себе для поповнення ресурсів, це М-17 через Армянськ, бо всі інші місять в собі мости і неповноцінно функціонують. А М-17 ворог відчуває, що дуже скоро може опинитися під дуже потужним вогневим контролем Сил оборони. Вже і зараз росіяни не почуваються там спокійно. Ну, власне, це по лівому берегу і постачання на лівий берег. Окрім цього, хочу вам сказати, що сам Крим росіяни намагаються захистити, ставлять дорожезні ППО, такі як С-400, коштують вони 1 мільярд 200 мільйонів один комплекс. Але, власне, скажу вам, уточнюючи дані, що відбулося 21 грудня. Тому що під час вибухів в Керчі в цей день сигнал повітряної тривоги не було оголошено. Літаки Збройних сил України не були у повітрі і ракети у бік Кримського мосту не запускалися. Як стало відомо, 21 грудня в 15 годині в день один із дивізіонів ЗРК С-400, його експортний варіант називається «Тріумф», 18-го гвардійського зенітного ракетного полку, розташований поблизу міста Керч, виявив на своїх радарах кілька повітряних цілей, що прямували у бік Кримського мосту. Було ухвалено негайне рішення на відпрацювання. За цілями було випущено три ракети із ЗРК С-400. Дві з них розірвалися у повітрі, ще одна впала на поле. Як не дивно, це постійно так трапляється. Як пізніше з'ясувалося, жодної мети, як і загрози, взагалі не було. Радар дивізону дав збій, внаслідок чого і відбулася хибна бойова робота. Тоді виникає, знаєте, питання. Росія так розхвалює свій ЗРК С-400, розповідає, що це надпотужний комплекс, попри те, що ми вже неодноразово його ліквідовували в Криму, як мінімум вже відомо про два факти влучання. І от питання, як комплекс, який коштує 1 мільярд 200 мільйонів доларів, просто таки побачив якісь примарні цілі і випустив дорожезні ракети. Ну, але нам, звичайно, це все
на руку. Отака ситуація у нас в Криму. Будемо далі стежити, що там відбувається, тому що, знаєте, суть в чому, що не всі атаки на тимчасово окупований півострів оголошуються, не всі паленгуються, не всі, власне, потім розповідаються, тому що, ви знаєте, перемога наша також любить і тишу. А от ми завжди стежимо за їхніми перевіреними пабліками, наш партизанський рух теж, і вони регулярно повідомляють, що ось тут є переміщення ворога. От сьогодні вночі перекидали з Джанкої на Запорізький напрямок якусь зброю, власне. Ну, давайте більше про це говорити, про те, що відбувається саме на перетині, в бік Мелітополя, і взагалі на цьому плацдармі. З нами на зв'язку Іван Федоров, міський голова Мелітополя. Пане Іване, вітаю, слава Україні. Героям слава, вітаю я вас. Ну, от останнє, що ми бачили, що росіяни намагаються перекидати вночі, побоюючись, напевно, різні комплекси, різну техніку, склад боєприпасів формувати в районі Мелітополя. Загалом, яка логістика, чи далі Мелітополь залишається ключовим хабом, і звідки прямують от резерви окупантів? Це все ж таки Новоазовськ від Ростова, чи також Крим використовують? Приблизно 70% своєї логістики ворог сьогодні побудував саме з континентальної РФ, саме з боку Новоазовську, Маріуполя, в бік тимчасово окупованого Мелітополя. Чому так побудували? Тому що вони розуміють, що Кримський міст – то є така ненадійна вже субстанція, і недовго він зможе працювати, а вони будують саме через призму нашого тимчасово окупованого Мелітополя і континентальної РФ. Також для того, щоб покращити свою логістику, ворог намагається розпочати будівництво нової залізниці, яка буде пролягати, можна сказати, по краю Азовського узбережжя і з'єднувати тимчасово окупований Мелітополь з континентальною РФ. Насправді ж, така залізниця наразі існує. Єдине, вона проходить трохи ближче до Васильівки, а саме по передмістю Токмака, і з'єднує Токмак. Навахо, але ми розуміємо, що сьогодні це, можна сказати, лінія фронту, і саме тому ворог боїться використовувати цю залізницю, і тому збираються розпочати будівництво нової. Але ми з вами розуміємо, чому вони також це роблять, тому що їм для логістики вкрай важливо використовувати саме залізницю. І я нагадаю, що на минулому тижні була акція сил спротиву на території тимчасово окупованого Мелітополя, коли було підірвано один тепловоз з вагонами, а також пошкоджені рейки залізниці і потяг, який безпосередньо вже вертався, вивозив з тимчасово окупованої Мелітопольщини сільгоспродукцію. Я хочу нагадати, що сьогодні потяг зазвичай з тимчасово окупованого Криму привозить боєприпаси, тяжке озброєння та особовий склад, а вивозить залізну руду з Дніпрорудного та сільгосппродукцію з нашого тимчасово окупованого півдня. Тож сили спротиву точно розуміють, що логістику треба руйнувати, саме це вони героїчно і роблять в наднебезпечних умовах, ризикуючи своїм життям, продовжують це робити. Але ворог намагається покращити свою логістику. Тому вкрай важливо всім розуміти, що той так званий сухопутний коридор точно має бути перерізаний, а для цього треба наддобре, надстабільно допомагати нашим військовим. А, до речі, пане Іване, а якось впливає взагалі, якось реагують окупанти на оці регулярні прильоти? Тому що в Мелітополі, ви завжди теж повідомляєте в себе в телеграм-каналі, що в Мелітополі завжди неспокійно, десь щось вибухає. Чи це приліти з наших підконтрольних територій, чи це робота наших партизанів, чи треті сили? Ну, ворог, хай думає, що треті сили, і точно вони воюють також проти них. Але ви абсолютно правильно говорите про те, що прильоти. Також слід подивитись на географію прильотів і що відбувається. Наприклад, вчора це тимчасово окупований Бердянськ, який знаходиться більш ніж на відстані приблизно 100 кілометрів від Запорізької лінії фронту, і там було щонайменше 5 вибухів. Ворог, звичайно, в своїй пропаганді повідомив про те, що вони знищили 3 безпілотники і так далі, але мешканці, які залишають в тимчасовій окупації, чітко чули звуки прильотів і бачили потім детонації, чули детонації, і ми розуміємо, що точно було ліквідовано сили ворога на тимчасово окупованій Бердянщині. Також позавчора було щось сталося у фронтовому, можна сказати, Токмаку, біля будівлі адміністрації, яку ворог захопив, а також поліції, яку ворог захопив. Тож, чому я звернув увагу на географію? Що ворогу неспокійно як в глибокому тилу, де він вважає, яким він вважає Бердянськ, так і на лінії фронту, де зараз знаходиться місто Токмак. Тож,
точно немає жодного спокійного місця на нашій землі для ворога. А ви розпочинали з Крима, і там також ворогу некомфортно. Пане Іване, скажіть, будь ласка, якщо ми говоримо про, от ми точно знаємо, наскільки окопаний Токмак. Якщо навіть на карту Діпстейт подивитися, ну фактично 360 градусів, все повністю зарито, і багато хто каже, що під Токмаком є ще одне місто. А яка ситуація в Мелітополі? Чи теж росіяни, окупанти розуміють, що Збройні сили України є зовсім поруч, і чи теж намагаються місто просто так зафортифікувати? Дійсно, ворог продовжує будувати фортифікацію, будувати лінію оборони. Якщо півроку тому ми з вами могли говорити, що від лінії фронту до Мелітополя є три лінії оборони, то сьогодні точно ніхто не зможе сказати, яка кількість ліній оборони існує, тому що ворог продовжує будувати їх, не зупиняючись. Також вони продовжують будувати не лише лінії оборони від Васильівки до Мелітополя, а і від Мелітополя до Криму також продовжують будуватись. Що стосується безпосередньо самого міста Мелітополя, то ворог обрав таку подвійну тактику. З одного боку, місто Мелітополь огибає річка Молочна, і ворог розширив її береги, зробив їх більш такими гострими для того, щоб зробити протитанковий рів саме на в східній частині міста Мелітополя. З інших боків ворог продовжує окопувати Мелітополь, будувати там фортифікацію, робити з Мелітополя таку собі фортецю. Але не вдасться їм це зробити. Я хочу наголосити про те, що слід також подивитися історію. І в 30-40-х роках Гітлер також намагався побудувати лінію ВОТАН, яка мала б зупинити війська і не дати звільнити наші міста. Не вдалося тоді, не вдасться і зараз. Іване, якщо говорити про сили ворога, чи вони купчуються в Маріуполі, чи це лише як переправа слугує? І загалом, наскільки вони, як виглядає взагалі життя в Мелітополі? Тобто в формі загарбники постійно там перебувають, чи вони намагаються не світитися серед місцевого населення? Постійне місце дислокації ворога – це узбережжя, Азовське узбережжя. Саме там ворожі табори, саме там ворожі дислокації, саме там ворожі тренувальні бази. На жаль, місто Мелітополь – надмілітаризоване місто, можна сказати, російська військова база, де як в цивільному, так і в військовому надбагато ворогів знаходиться. Сьогодні ми не можемо точно сказати, яка кількість десятків тисяч знаходиться в Мелітополі, але це точно десятки тисяч. І вони постійно просто продовжують перебувати. Звичайно, в Мелітополі це зазвичай не регулярні війська, а спецслужби, які, так як ворог визначив саме наше місто адміністративним центром тимчасово окупованого півдня, то туди приїжджає величезна кількість розгвардійців, ФСБшників, спецслужбівців, якихось прокурорів, якихось поліцейських, якихось суддів, гастролерів і так далі. Тож, нечисті в Мелітополі більше, ніж мешканців, які вимушено залишаються на території тимчасово окупованого Мелітополя. Чи це регулярні війська? Ні, здебільшого все ж таки більше інших людей, інших військових. Іване, також що відомо, ви кажуть, що цілий батальйон завезли пропагандистів в Мелітополь. Яка їхня функція, для чого вони туди завезені? Підготовка до виборів. Ворог хоче зробити видимість проведення виборів в березні цього року і начебто показати, що є підтримка терориста Путіна. Звичайно ж, ми розуміємо, що наша людина не підтримує терориста Путіна, не дивлячись на те, що ворог в своїх соціологічних начебто дослідженнях малює там 97%, але сьогодні ворог намагається завозити агітаторів, намагається завозити організаторів. На що я хочу тут звернути увагу? На те, що ворог завозить, а отже з нашим місцевим населенням ворог не домовився і вони не погодились співпрацювати з ворогом і надавати допомогу в організації цього фейку, який вони називуть виборами. Саме тому вони автобусами завозять, саме тому вони розміщують їх на території гуртожитків Мелітополя, саме тому вони намагаються організувати таким чином їх перебування в Мелітополі не місцевих для підготовки виборів, тому що наші мешканці не погоджуються йти на цей фарс, на цей злочин, на те, чого вони точно не хочуть. Іване, а що відомо паралельно, що вони там продовжують ці свої фільтраційні всі процеси і навіть затримують підлітки, звинувачуючи їх в абсурдах різних?
Вони затримали підлітків, трьох підлітків, якщо я не помиляюсь, наразі на території тимчасово окупованого Мелітополя, яких звинувачують. Якщо пам'ятаєте, в вересні минулого року було вибухи в одному з ресторанів Мелітополя, де вороги святкували якесь там своє свято. Саме в цій діяльності звинувачують наразі підлітків, яких сьогодні ворог взяв у полон, і саме над ними він сьогодні знущається. Також за версією ворога, начебто декілька підлітків були застрілені під час їх затримання, ну якась така історія фантасмагорична, але насправді навіщо ворог це робить? Вони розуміють, що вони не можуть подолати спротив, той, який продовжує чинитися на території тимчасової окупації, і вони хочуть такими прикладами, вибачте, залякати наших мешканців для того, щоб ніхто і не міг і не збирався більше чинити спротив. Також вони організовують величезну кількість фільтраційних заходів, починаючи з побудинкових обходів, не єдиних на день, тож спочатку можуть прийти контролери якихось комунальних служб, які насправді не контролери. Потім вони просто будуть проводити ідентифікацію, хто проживає в квартирах. Потім будуть зупиняти на виході з квартир, перевіряти телефони, сумки, власність, що знаходиться у мешканців. Тож, сьогодні наддетально ворог намагається провести, не говорячи вже про паспортизацію, про те, що вони змушують отримувати закордонні паспорти, про те, що для отримання закордонного паспорту РФ вони змушують давати всю свою біографію, починаючи від свідоцтва про народження, закінчуючи ще чимось. Тож, сьогодні ворог хоче зрозуміти навіть код ДНК кожного мешканця, який проживає в тимчасовій окупації. Пане Іване, якщо ми говоримо про от вибори, які хочуть влаштувати на окупованих територіях росіяни, багато хто каже, що саме після виборів в березні місяці наступному року розпочнеться масована мобілізація на анексованих територіях. І особливо кажуть про Крим. Що ви можете сказати про Мелітополь і регіон? Чи справді чекати після виборів, чи можливо ці процеси вже зараз розпочались? Ну, точно, процеси розпочалися. Чи вони будуть більш інтенсивно виглядати після виборів навесні? Точно будуть. Тому що ми бачимо декілька тенденцій. 10 вересня ворог начебто провів там якісь вибори на території тимчасово окупованій. Саме після цього відкрилися їх фейкові військомати, які почали ставити на облік абсолютно всіх мешканців. Сьогодні ми не можемо сказати, що прям масова мобілізація є на тимчасово окупованій території, але ми сьогодні точно можемо сказати, що ворог намагається масово всіх поставити на облік, щоб розуміти, хто що буде придатним мобілізаційним ресурсом для мобілізації, яку вони оголосять. Тож, абсолютно сходяться і ваші думки, і мої думки про те, що сьогодні ворог масово ставить всіх на облік по підприємствам, по школах, по медичних закладах, ті, хто отримують будь-які довідки, будь-які документи. А після фейкових виборів одразу буде намагатися затягти їх в окоп з автоматом. Іване, і останнє запитання. А от наскільки правдива інформація про те, що Мелітополь має величезні проблеми з санітарією і загалом, що місто ледь не топиться в різному смітті? Ну, перш за все, вся тимчасово окупована територія півдня нашої держави має величезні проблеми з комунальними послугами і санітарією. Перш за все, 70% населених пунктів тимчасово окупованої Запорізької області без регулярної поставки питної води через теракт, той, який ворог створив на Каховській гідроелектростанції. Що стосується амфіцентрії, то звичайно, ну вони свині, то вони моє місто сьогодні перетворили на свинарник. Повернемось, приберемо і вижнемо. Іване, дуже дякую. Обов'язково ми повернемося, зробимо ще краще, ніж було до того, як туди ступила нога оцих от. Не можемо так сказати, тому що раптом YouTube це не пропустить. Але дякую вам. Нагадаю, з нами був Іван Федоров, це є міський голова Мелітополя, з яким ми, власне, говорили про те, що відбувається в місті, скільки там окупантів, що вони в своїй переважній більшості розташовані на узбережжі, це південніше, глибше від Мелітополя. Що ж, хочу вам сказати наступне, що є певні тривоги в росіян, є певні тривоги в Кремлі, і навіть вони заговорили про розірвання дипломатичних відносин з Сполученими Штатами Америки, тому що наші союзники готують для України величезний подарунок, сюрприз на річницю на 24 лютого. Так от, Міністерство закордонних справ Російської Федерації заявило, що не тримається обома руками за дипломатичні відносини зі Сполученими Штатами Америки. Цитуємо: «Ми готові до будь-яких сценарій.
коментарів. Сполучені Штати Америки не повинні мати ілюзію, якщо вона в них існує, що Росія, як то кажуть, тримається обома руками за дипвідносини з цією державою. Це заявив заступник міністра закордонних справ Сергій Рябко. За його словами, Росія не має наміру ініціативно йти на розрив відносин із США, оскільки обидві країни грають центральну роль у підтримці міжнародної безпеки та стратегічної стабільності. Стабільність і безпека від росіян – це звучить дуже смішно. При цьому Рябков додав, що для російської влади не стане несподіванкою, якщо Вашингтон піде на офіційне зниження рівня дипломатичної присутності або розрив відносин, оскільки США доктринально закріпив установку на заподіяння Росії стратегічної поразки. Власне, чому така заява, що от Росія готова розірвати дипвідносини з Сполученими Штатами Америки? А тому, що готують серйозний удар по Кремлю і Путіну. Адміністрація президента Сполучених Штатів Америки Джо Байдена почала термінові переговори з союзниками про конфіскацію та використання для України заморожених у західних країнах активів Російського центрального банку на суму понад 300 мільярдів доларів. Про це пише The New York Times. За словами урядовців, переговори між міністрами фінансів, керівниками центральних банків, дипломатами та юристами останніми тижнями активізувалися на тлі того, як фінансова підтримка України справді трішки, ну, не слабшає, але от бачимо, пробуксовує. Так от, адміністрація Байдена чинить тиск на Великобританію, Францію, Німеччину, Італію, Канаду та Японію, аби вони розробили стратегію конфіскації російських грошей до річних вторгнення 24 лютого. Президент США, за даними видання New York Times, ще не затвердив стратегію, і багато деталей залишаються предметом гарячих дискусій. Політики мають визначити, чи будуть гроші спрямовані безпосередньо в Україну, чи будуть використані в її інтересах іншими способами. Частина російських активів, приблизно 5 мільярдів доларів, за деякими оцінками, зберігається в інститутах у Сполучених Штатах Америки. Більша ж частина коштів зберігається в доларах США, як у Штатах, так і в Європі. Америка має право контролювати операції з використанням своєї валюти і використовувати свої санкції для імобілізації активів у доларах, уточнює видання. Основна частина російських грошей зберігається в Європі, зокрема у Швейцарії та Бельгії, які не входять до G7. Тому з ними, за словами джерел, ведуться дипломатичні переговори. Нагадаю, 16 грудня газета Financial Times написала, що країни Великої Сімки наближаються до можливої конфіскації російських активів з метою передання їх Україні. США пропускає, що питання конфіскації російських активів обговорюватимуть на майбутній зустрічі лідерів G7, якраз запланованій на 24 лютого 2024 року. Ну і 17 грудня президент України Володимир Зеленський заявив, що контури рішень, необхідних для передачі Україні заморожених російських активів, уже готують. Бачимо, питання не стоїть на місці. Насправді, питання дуже і дуже непросте конфіскації заморожених активів, тому що є величезні ризики для тих країн, в яких є ці кошти. Відповідно, розумієте, якщо віддають ці кошти Україні, багато вкладників, багато той, хто хотів би використовувати фінансову систему цих країн, буде з недовірою ставитись, з зрозумілих причин, тому що попри те, що гроші хочуть забрати в країни агресорки, яка напала на іншу країну, на Україну, розуміємо, що тоді виходить так, що гарантій ніяких не можуть давати. Але ж треба розуміти, що буде розроблятися окремий кейс, окремий напрямок конфіскації в екстра умовах. Це не є якийсь загальний плацдарм, на якому будуть це робити. Але це може бути прецедентом. Тому, власне, США, країни G7, Бельгія, Швейцарія будуть розробляти якісь підходи, аби все коректно і правильно зробити. Що ж, рухаємось далі, говоримо те, що відбувається на лінії бойового зіткнення. Я вам на початку цієї години розповідав, що болить голівонька трішечки на цей день, на 23 грудня, в диктатора кремлівського. Чому? Тому що суттєва втрата в авіації. Більше про це нам розповість речник командування повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат. Пане Юрій, вітаю, слава Україні! Героям слава, вітаю вас! От, Юрій, я сподіваюся, наші повітряні сили це вам такий подарунок зробили до дня народження. Оце от збиття цих три Су-34. Я вас вітаю з цим днем. І хотів би дізнатися деталі, тому що читаємо багато, бачимо багато, різного ІПСО йде, мовляв, самі собі збили. Розкажіть, будь ласка, як так вийшло, що за одну добу не один, не два, а цілих три Су-34 недешевих втратила Росія? Ну, давайте так, скажемо, що не вперше вже такі прецеденти були. Ми знаємо, я
жартував про брянську різанину, так, яка була. І відповідно знаємо про одеські два варіанти, які були теж Су-35 і Су-24М. Тому це дійсно гарний подарунок, як ви кажете, до дня народження. Кращого не придумаєш, це дуже піднімає настрій і розумієте, що взагалі всі люди були такі дещо там пригнічені, коли кадри показують там нічної атаки і так далі. А потім раз і одразу три винищувача бомбардувальника, які атакують керованими бомбами на напрямку, знищуються дуже короткий час успішно. Ворог уже навіть підтверджує такі втрати, то тут зрозуміло, що треба дійсно подякувати людям, які це роблять, тому що надзвичайно важливо на сьогоднішній день от такими, власне, втратами, збиттям літаків впливати і на російських льотчиків. Вони теж зараз там замислились, думають, а чи варто так ризикувати, а командування послало на смерть і так далі. Тут можна по-різному зараз маніпулювати навіть цією інформацією, якщо навіть і потрібно маніпулювати. Вони зараз самі у себе в телеграмах там пишуть «чорний день авіації», а чи варто це робити, дороговартісні машини, по два пілота в кожній сидить і так далі. Тому складність дійсно цієї операції говорить сама за себе. Треба, власне, розгорнути безпосередньо близько до лінії бойового зіткнення, розгорнути батарею, нехай навіть не в повному складі, це і застати ворога зненацька, як то кажуть, так, і успішним одним ударом блискавично швидко знищити ті цілі. Чому одразу три? Тому що ударна група от летить і завдає ударів фактично так от групою, так, група літаків, як це було тоді на півночі, так і зараз отут. Тому думаю, що це буде мати серйозний вплив, якщо було б більше у нас засобів на сьогоднішній день з великого радіусу дії, маю на увазі комплекси, які маємо на озброєнні сьогодні, а ще на додачу до літаків F-16, які підсилили з повітря ті всі речі, а ще якби АВАКС літак давав ціле вказання цим комплексам авіаційним і наземним, то була вже зовсім інша історія для російської авіації. І вони це прекрасно розуміють, що до того воно дійде рано чи пізно. Україна зараз тримається. Перед нами дуже серйозний ворог. Я от нещодавно казав, буквально позавчора, скільки ракет по Україні полетіло з початку вторгнення. Думаєте, 7400, це усіх типів, включаючи там С-300 і так далі. Збили небагато, тому що порівняння, тому що збиваємо тільки крилаті ракети, ті, що можемо збивати. Уже і Іскандери, і балістика додались до цього списку. Тому у нас дуже серйозний противник, і ми тримаємо стрій, тримаємо оборону, і чекаємо посилення над західними системами. На жаль, не так все швидко. Промисловість зараз і німецька, і французька, і американська запускається з дедалі більшою інтенсивністю. І сподіватимемося, що дотримують партнери слова і забезпечать нас усім необхідним, щоб відбити цю агресію. Пане Юрію, чи правильно розумію, що ці Су-34, вони саме несли керовані авіабомби, і це ті бомби, які багато дуже працювали в першу чергу по правому берегу Дніпра і несли такі шалені руйнування? Керовані бомби застосовують вже більше як півроку. Спочатку це були поодинокі випадки застосування, тобто вони випробовували. Береславський район, особливо Херсонської області, став таким, на жаль, полігоном для випробування. Дуже часто там були, ті прильоти. Вони були не точними, вони були поодинокими, хаотичними. Але потім ворог зробив певне коригування, дещо покращив можливості свої. Зрештою, точніше сильно вони не стали, але вони стали більш масованими. Ви бачите, що летить літак, от група літаків, їх три, так, то можуть там по дві бомби нести кожний, допустимо, під пілота вже шість. Розумієте, що от шість бомб летить десь там на якийсь об'єкт чи на якийсь напрямок. 500-та бомба, коли розривається, це дуже-дуже серйозні руйнування, 500 кілограмів. Це як крилата ракета, теж бойова частина, 500 кілограмів має чи Іскандер, чи калібр і так далі. Тому небезпечно. Єдине, що ті бомби не можуть летіти там на сьогоднішній день далі, як 20 кілометрів, 25 кілометрів від лінії фронту. Тобто на таку ж відстань вони їх можуть запускати, але якщо хочуть запустити далі,
їм треба і підлетіти ближче. От, власне, це один із цих варіантів, коли російський цей барзометр, як то кажуть, зашкали, вони вирішили підлетіти ближче і попали от в таку неприємну ситуацію, а для нас дуже приємну ситуацію. А, пане Юрію, це можемо сказати, що наші Збройні Сили України втілили дуже хорошу засідку і такий от ефект несподіванки для окупанта? Ну, звісно, це спланована операція, дуже складна. Як я вже кажу, це не просто якась установка там стоїть. Потрібно підрозділ забезпечити там перебування. Це батарея, нехай не в повному складі, але вона повинна, це буде радар, командний пункт, пускова і так далі. Ну, можливо, декілька пускових. Тут деталі зараз абсолютно не розкривається, це зрозуміло. Але це все ж не голка, так, його треба розмістити і так далі, щоб воно було замасковане. Якщо ворог довідається, що там є, зрозуміло, що не буде ні підлітати і взагалі захоче завдати ураження. Українське ППО для них це ласа ціль, надзвичайно, вони не пожаліють нічого. Тому, власне, це дуже небезпечна операція, але дуже гарно спланована і успішна в даному випадку. Більш тут додати вже й нічого. Ну, знаєте, для них справді це власний шматок, а в їхніх зведеннях, в Канашенкова, то вони кожен день стільки патріотів нам валять, що де їх взяти ще. До речі, не відкриваючи ніяких таємниць, користуючись лише відкритими джерелами, відразу після того, як стало відомо, що ліквідовано було три цілі в повітрі, 134-х, Міністерство оборони Німеччини записало повідомлення, а ми якраз передали Україні ще один комплекс «Петріот». Тому... А таке від німців повідомлення. Ну, нічого не натякаємо, кажуть німці, так, але ми так будемо допомогли і будемо надалі допомагати. І третя батарея «Петріот» вже в складі, друга від Німеччини. Розраховуємо на «Айріс» ще один. І ще, скільки там, 3-4 «Айріси» нам вже в 24-му році Німеччина обіцяє, власне, нам виготовити. Це про те, що промисловість військова цих країн, західних країн, які є лідерами в виробництві цих систем, і Штати, і Німеччина, Франція та інші, запущено в рази потужніше, маю на увазі, тому що ніхто не розраховував, що Росія буде власне робити такі речі власне в третьому тисячолітті. І озброєння, на жаль, не так достатньо, і саме боєкомплекту і так далі. Тому ми маємо вистояти в ці непрості часи і забезпечити наше військо не лише зенітними керованими ракетами, літаками, але й іншими засобами. Це артилерія, боєприпаси, броньована техніка і так далі. Пане Юрію, якщо говорити про, власне, ви вже згадували авіацію, F-16, Володимир Зеленський повідомив на судно, що переговорив в телефонному режимі з прем'єр-міністром Голландії, Нідерландів Рютте, і що сказав прем'єр-міністр, що 18 начебто F-16 вже готові для передачі Україні, а аналітики Інституту вивчення війни взагалі сказали, що ця авіація, тобто ескадрилля за зразками НАТО, 18 одиниць F-16, може бути в Україні ще до кінця цього року, тобто до кінця року тиждень залишився. Ну, може бути, може і не бути. Тут яка різниця? Нам потрібно не просто літаки тут поставити, щоб ворог на них кинжали свої ціли. Так, нам потрібно, щоб вони працювали. Те, що вони будуть чи не будуть, абсолютно важливо. Потрібно дочекатися фахівців, які будуть обслуговувати цю техніку, які будуть забезпечувати результат. Ну, плюс підготовка інфраструктури. Зрозуміло, що вони можуть і вже виконувати завдання на діючих аеродромах оперативних, які в нас є в повітряних силах по всій території держави. Ну, але все ж таки адаптувати інфраструктуру треба краще, для того, щоб була ефективність, для того, щоб був захист кращий для цих літаків. Ми розуміємо, що ворог буде полювати. Ви бачите, що литовище завжди під прицілом ворога, навіть радянська техніка, яка там сьогодні отримується. Тому маємо дочекатися. Те, що говорять про певну кількість літаків, це добре. Те, що йде динаміка, це добре. Зрештою, нічого нового повідомлення немає, тому що це ще один послідовний крок наших партнерів.
на шляху до надання Україні цього озброєння. І вчора було прилюдно те, що вважали за потрібне. Зрозуміло, що перемовини значно ширші і глибші, де враховуються всі тонкощі, деталі, всі люди, які всі країни, які в рамках авіаційної коаліції, прораховують найдрібніші деталі для того, щоб був той результат, який нам потрібен. Пане Юрію, що говорити про цю зиму і про очікування атак ворога з повітря? От було повідомлення, що вони чекають стабільних морозів, аби завдавати масштабних ударів, але зараз бачимо, от цієї ночі летіло 9 шахедів, всі 9 було ліквідовано 100%, і це, як правило, дуже вже стала величина, 95-100%, це дуже добре. Не застосовують крилатих ракет фактично. В чому причина? Неефективність, мала кількість очікування ворога? Ну, шахедів так. Ну, вони з вечора атакували десь з 18-ї години, і потім друга хвиля, там ще два дрона долетіли, аж до Хмельницької області навіть. Ну, знищили усі, то й слава Богу. Дронів дуже багато, ми про це і з вами, мабуть, говорили не раз, що буде більше БПЛА ударного типу, таких як шахед, бо вже і виробництво, і так далі. А на даний момент 3700 уже шахедів запущено по нашій державі. Це додайте до тих ракет, про які ми говорили, 7400 з початку повномасштабного вторгнення. Ну і за рік, відколи шахеди почали застосовуватись, це 3700. Плюс ланцети кілька тисяч. Ну, я вже не буду FPV-дрони рахувати, бо там дійсно рахунок буде дуже великий. Ось таким чином ворог застосовує. 2900 було їх знищено. І надалі, ну, мабуть, варто очікувати і подальшої такої тенденції щодо застосування БПЛА ударного типу. Вони будуть, мабуть, поступово. 10, 15, 20, 30, інколи 75, ви бачите, так, застосовувати, виснажувати нашу систему протиповітряної оборони. Ну, виснажувати це не тільки, щоб ми там витрачали техніка там ламалась, чи ракети нас відповідно йшли в розхід. А це і завдання ударів. Кожен шахет направлений на свою ціль, і інколи, власне, потрапляють в ту ціль. Тому маємо розуміти, що ворог буде і надалі це робити. Що стосується ракет, ми не бачили, ми переживаємо зараз, коли, власне, буде якась агресія вже з застосуванням авіації. Ну, люди переживають в основному по всій території нашої держави, тому що ракет повітряного базування не застосовувались, ну, вже 3,5 місяці, вже скоро 4 навіть місяці, окрім одного випадку, коли було випущено 19 ракет Х-101, Х-555, які полетіли на Дніпро і на Київ. Лише один раз стратегічна авіація за 4 місяці фактично застосовувала ці літаки. Ну і так само і калібри. В Чорному морі вдалося потіснити ворога подалі від, власне, тих штатних місць базування, десь вони в Новоросійськ перегнали, але це не говорить про те, що звідти не можуть завдаватись ударів калібрами. Ворог відновлює свій ракетний потенціал, це зрозуміло, вони будуть це робити, можуть виготовляти ці ще ракети, про що нам говорить Головне управління розвідки постійно, тому чого очікувати, важко сказати, нам треба посилюватись для того, щоб відбити в разі чого цей повітряний напад. Юрій, дякую вам за цю розмову. Ще раз хочу всіх привітати з прекрасним тим от влучанням 134-х. Я матиму надію, що це буде частішати. Ну, або самі ж окупанти відмовляться від використання, тому що знатимуть, що будемо їх ліквідовувати. Дякую вам і ще раз вітаю з вашим днем народження. Дякую вам. Нагадаю, з нами був Юрій Гнат, речник командування повітряних сил Збройних сил України. Власне, ми проговорили про феноменальні успіхи наших хлопців та дівчат. Вдалося за добу ліквідувати, ну, таких от три Су-34-х. А це орієнтовно 150 мільйонів доларів вартість. Це плюс до того, що там мало би бути 6 пілотів. І навіть якщо вони капультувалися, то їхнє здоров'я навряд чи дозволить їм надалі використовувати своє тіло, аби сідати в авіацію і бомбити інфраструктуру України. Що ж, хочу вам сказати, що Служба безпеки України переносить війну якомога
ближче до Кремля. Василь Малюк розкрив подробиці про те, що Служба безпеки посилює роботу в тилу ворога, щоб перенести війну якомога ближче до Кремля. Серед пріоритетних цілей – військові кораблі Російської Федерації, військові бази, логістичні коридори, поставок зброї та інші цілі. Про це, власне, розповів наш очільник СБУ міжнародному виданню «Політико». Цитуємо. СБУ завдає цілеспрямовані точкові удари. Ми жалимо ворога голкою прямо в серце. Кожна наша спецоперація переслідує конкретну ціль і дає свій результат. Усе це в комплексі ускладнює можливості Російської Федерації для ведення війни в Україні і наближає нашу перемогу, зазначив Василь Малюк. Також повідомляється, що вже зараз спецслужба працює над тим, аби відтіснити Чорноморський флот Російської Федерації з тимчасово окупованого півострова. Робить це з допомогою морських дронів. Ви знаєте їх прекрасно, це Sea Baby. Саме ці дрони вразили Кримський міст, нагадаю вам, а також низку російських військових кораблів. За словами Малюка, Служба безпеки України ретельно обирає цілі перед тим, як завдати удару. У першу чергу працює по військових об'єктах або тих, які противник використовує для виконання своїх бойових завдань та матеріально-технічного забезпечення армії. Цитуємо. Ми діємо повністю згідно з нормами міжнародного права. Більшість своїх операцій Служба безпеки України проводить на території України, на Донбасі, в тимчасово окупованому Криму та Чорному морі. Це наша земля, каже Малюк, і ми будемо використовувати всі можливі методи, щоб звільнити її від окупантів. Малюк підкреслив, що Служба безпеки України завжди шукає нові рішення і пообіцяв, що бавовна палатиме й надалі. Більше того, очільник нашої Служби безпеки України повідомив наступне, що ми будемо в наступному 24-му році активніше шукати, активніше влучати в цілі критичні військові цілі на самій на території самої Російської Федерації. І ви прекрасно знаєте, що засоби в нас є значно їх більше, ніж, припустимо, минулого року, тому що є вже велика кількість безпілотників. Зараз от на промислові рейки виходять виробництво безпілотників, які РЕБ російські не бачить, тому що вони зроблені з такого матеріалу, що ну от радари не можуть їх запеленгувати. Відповідно, це може бути БПЛА, виготовлений з фанери, це от як Кобра, або є безпілотники AQ-400. Це ті, про які нам відомо, що зараз вже є на промисловому виробництві. Тобто вони вже виробляються певна кількість в місяць. Ну от AQ-400, приватне підприємство в Україні, виготовляє 100 одиниць на місяць, а зовсім скоро буде 500 одиниць. Тому в найближчому майбутньому ми зможемо захистити себе самі. Чим це важливо? І надважливо. В тому вся справа, що, власне, зброєю вітчизняного виробництва ми можемо працювати, власне, за межами кордоні 91-го року, так, за межами України. Тому що наші партнери надають нам озброєння, яке може долітати на об'єкти на території Російської Федерації, але вони побоюються ескалації, тому передають цю зброю за умови, що Збройні Сили України не будуть її застосовувати на території країни-агресорки. Що насправді дуже дивно, тому що прекрасно ми розуміємо, так, що аби унеможливити і сповільнити наступальні дії або і постачання з боку ворога, потрібно бити їхню логістику, їхній тил, в першу чергу, який знаходиться на їхній території. Що ж, на цьому я буду завершувати цю інформаційну годину. Ви не перемикайте, залишайтесь з 24-м каналом.